Купуючи помешкання ще у 2010-му, пані Олена і гадки не мала, що колись доведеться відстоювати своє право на нього у судах, та ще й витрачати на це купу грошей і псувати собі нерви. Неприємності почалися через 4 роки після покупки житла. Мене визивають Мукачевський суд. Значить, судді, банк подав на мене заявлення, що він хоче ізъяти квартиру в погашенні іпотеки. Я наняла адвоката, почався процес, і Мукачевський суддя прийняв мою сторону. Я виграла суд, тобто суддя зробив виводи, що я купила правомірно, ніяких нарушень, я являюсь чесний набувач. Я уже третій по ходу, як вияснилось, в процесі. Після того хазяїна, який брав цю іпотеку. Тоді, каже жінка, усі хвилювання нібито залишились у минулому. Однак, як виявилось згодом, це був лише початок історії. Пройшло 2 роки, хоча сроки даються 2 тижні на обжалування. Банк через 2 роки подав, суддя апеляційного суду міста Ужгорода прийняв. Який може зробити вивод? Значить, тут закони не діють. Суддя собі вирішує за вознаграждення, я так розумію. Найголовніший документ – це от. Тут квартира чиста. У витягу з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно відомості на квартиру відсутні. А це означає, житло не перебуває у заставі. Яким чином представники фактично вже ліквідованого Надрабанку виграли суд, жінка не розуміє. Собрали всі до кучки просто банки, всі до кучі і розбирають свої борги, так називаємо, у людей. На нервній почті я неоднократно лежала в лікарні. І по сей день приймаю постійні медикаменти, що на нервній почві, як завжди, здоров'я – це все від нервів, да, наше портиться. Наступна інстанція, куди звернула жінка – спеціалізований суд. Попереднє рішення залишив без змін, а це означає, що родину із 2 дітьми вирішили просто виселити на вулицю. Зимній період взагалі нікого не виселяють, як би. А з несовершеннолітніми дітьми, тим більше, вони мають право виселяти. Тобто, як суд виносив таке рішення, я взагалі не можу зрозуміти. Це, опять-таки, правомірно. Погоджуватись із таким рішенням жінка не стала і звернулася вже до суду Верховного. Однак тут виникли нові перепони. Я направила документи в Верховний суд. Ну, щось, видимо, ну, тобто, так як у нас постійні змінення, видимо, ще якийсь там потрібен був додаток. І цей додаток повинен був прийти почтою. Ну, ніякого письма я не отримала. Вони повинні були мені вислати рекомендоване письмо з устраненням якихось там ще додатків. Угу. От ці додатки я не отримала. І всі сроки, які положені законом на устранення цих недоліків, пройшло. Але ці недоліки я не отримала. Тут я виню тільки почту. Не виключає пані Олена й те, що у Верховному суді потрібні документи могли просто не відправити. Дізнатись про це на пошті не вдалося. У зв'язку із реорганізацією відділення архіви загубились. Жінка сподівається, що у вищій інстанції таку поважну причину таки візьмуть до уваги. Дивним для пані Олени залишається і той факт, що для оскарження рішення їй дали всього 2 тижні. Тоді, як рішення Мукачівського суду, представники банку оскаржували аж через 2 роки в Ужгородському суді. Та жінка не втрачає надії, сподівається, справедливість врешті-решт візьме гору. І вона зі своєю родиною залишиться у своїй квартирі. Тут не було ні полов, ні отоплення, ні навіть між кімнатами. Тобто, голі, можна сказати, голі стіни просто. Ні сантехніки, нічого. Я вложила дуже багато. Да? Ну, навіть одне отоплення у нас стоїть недешево, да? Тільки одні бумаги, проекти і все прочее. Кожна бумажка як мінімум 100-200 гривень стоїть. Чому я повинна це все вот за свої рідкоземні і тепер доказувати, що я не... Ні ідіот, ні козел, ні зебра, і ще й за це платити, і залишатися в результаті на вулиці.